дня державного прапора в парку Сопільча нагородили учасників російсько-української війни. Дмитро Линва з дитинства мріяв стати військовим, незважаючи на те, що у нього виявили пухлину головного мозку, продовжує служити. Дитина сама дихає і важить кілограм 300 грамів. Тернопільські лікарі врятували дівчинку, народжену на 6-му місяці. У парку Сопільче в Тернополі до підняття найбільшого в області прапора готується курсант Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою Владислав Маринюк. Дали мені таку згоду підняти цей прапор. Не всім вона випала в цей момент, випала іменно мені. Урочистості розпочинаються з хвилини мовчання за загиблими в російсько-українській війні. Далі священники разом з присутніми помолилися за мир в Україні. Після цього освятили прапор. Освячується прапор України, окроплення священної води, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякта і на віки віки. Амінь. Після освячення прапор піднімають. Участь у піднятті прапора беруть військовослужбовці, курсанти коледжу з посиленою військовою підготовкою, представниця всеукраїнської організації «Пласт» і син загиблого бійця Тараса Щирби Артем. Я вдячний, що я мав таку нагоду. Слів в мене багато. Просто подяка. Що ти відчував, коли піднімав прапор? Я гордість за свого тата, тому що він був воїном. Я вдячний, щасливий, що я там був, стояв, бачив все, тримав прапор. Після підняття прапора представники обласної та міської влад відзначили поліцейських та рятувальників нагородами за сумлінне виконання обов'язків. Також відзначили учасників російсько-української війни. Державну нагороду «Орден за мужність» 3-го ступеня вручили бійцю 130-го розвідувального батальйону Збройних сил України Андрію Стрижаку. Що війна не закінчилася, напевне, не можу розказувати про ту операцію, тому що це розвідувальна операція. Знищили ми з напарником багато ворогів за один вихід, двоє. Нагородили нас. Я читав наказ, який президент підписував, то там тільки декілька чоловік живими мають цю нагороду, більшість посмертно мають. Я радий, що я живий і можу тримати в руках. Нагадаю, День державного прапора в Україні відзначають з 2004 року. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Сьогодні в нашій Ярославі найменші пацієнтів, яка виходжується в відділенні інтенсивної терапії, народжена при терміні гестації 22-23 тижні, 2 місяці, і вона дихає самостійно. Передчасно народжену дівчинку звати Ярослава. Авторка відео, завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених Тернопільського обласного перинатального центру Неля Скубенко, називає її маленькою перемогою. У нас є маленька перемога від п'ятниці. Малюк уже дихає самостійно, це вже майже 4 доби, і ми можемо сказати, що це перемога. І по механіці дихання, як вона дихає, ми можемо сказати, впевнено на 99%, що вона вже буде дихати самостійно. Ярослава народилася з вагою 560 грамів, каже її батько Анатолій Кучеренко. Я побачив її, наскільки маленька, як тут, Котичок. Я думав, маленька, але наскільки, я не мог собі навіть уявити. Анатолій розповідає, для нього з дружиною Ярослава перша дитина. У нас була колись давним-давно, 15 років назад, не дала вагітність. І після того у нас ніяк не вдавалося завагітнити. Тільки вийшло за рахунок ЕКО зробити. Все йшло по плану, але якийсь момент чомусь заболів, потягнув животик, і всі наслідки так пішли. Ми навіть ще й не думали про ім'я. Ну а як сталося, що зробили кесарів розтин, то захотіли зразу в той день хрестити. Мені подобалося ім'я Ярослава, вирішили Ярославою. Тато проти не був. За словами генерального директора Тернопільського обласного перинатального центру Віктора Овчарука, немовля, яке народилося на 22-23 тижні вагітності, у закладі виходили вперше. Звичайно, що у нас були терміни вагітності там 24-25 тижнів, 26 і вище. Так, і ми цих дітей виходжували,
А цей випадок для нас є унікальний. Випадок також був унікальний тим, що вони поступили до нас в перинатальний центр із випадінням петель пуповини. Нам не було часу зволікати. Це була ургентна термінова операція. І як ми бачимо сьогодні результат, наша робота, наші дії були правильними. Зараз дівчинка важить понад 1 кілограм 300 грам, розповідає її мама Оксана Кучеренко. Це вже навіть купили кріселко, в якому перевозити автокрісло. Вже придивляємося люльку. Ми купимо її колір хаки, вона у нас боєць такий, тому хай буде в бойовій колясці. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. 27-річний старший лейтенант Дмитро Линва працює офіцером мобілізаційного відділення Тернопільського об'єднаного міського центру комплектування та соціальної підтримки. Дмитро розповідає, закінчив Львівську академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Військовий каже, служить за контрактом з 2014 року. Брав участь у антитерористичній операції на Сході. Планування бою, операції, це в мене в основному була така задача ізначально. З 2018 року, розповідає Дмитро, 3 роки служив у Маріуполі. Маріуполь мені запам'ятався дуже приукраїнським містом, патріотичним. Якихось було нарікань в сторону нашої держави, не доводилося спостерігати. Коли розпочалася повномасштабна війна, у нього виникли проблеми зі здоров'ям, розповідає Дмитро. Почалися головні болі в мене. Я на це не зважав, не звертав уваги, продовжував працювати. Мене направили в лікарню для того, щоб я обстежився, в чому проблема. Виявили в моїй голові пухлину величезних розмірів. Було прийнято рішення, необхідно термінове оперативне втручання. Гліомопластома 4-ї ступені, це сама агресивна пухлина. Дмитро каже, його прооперували у Київському інституті нейрохірургії імені Андрія Ромоданова. Операція пройшла успішно, були ризики – це втратити мовлення, або щоб права сторона тіла перестала рухатися. Сталося так, що я після операції вже зразу став з ліжка і вже хотів виписуватися з лікарні. Далі, каже, була хіміотерапія. Скарг на здоров'я я не мав до моменту, коли в мене з'явився рецидив. Тобто продовжений ріст пухлини. Військовий, розповідає, подав документи, щоб отримати дозвіл на лікування за кордоном за спеціальною державною програмою. Документи прийняли, все добре, дякувати Богові. Командування медичних сил теж схвально до цього поставилися. Вони зі своєї сторони зробили все, що там треба було їм подати. А от зі сторони Міністерства охорони здоров'я вже пройшло дуже багато часу, що від них ніяких дій немає. Чекати мені нема куди, бо тому що в мене вже почалися ще одні побічні дії. Це знову ж таки починає голова боліти нестерпно. Дмитро розповідає, відтоді, коли він подав документи у міністерство, минуло більше 2 місяців. Він каже, щомісяця витрачає до 200 тисяч гривень на лікування. Я продовжую служити, я хочу служити і я буду служити, тому що я вирішив пов'язати своє життя з військовою службою. Я не очікував, що в мене в житті таке трапиться, і мені хотілося б реально служити і жити далі в такому темпі, як воно є. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Лагодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України провели маріупольці в Тернополі. Його організували працівники центру «Я Маріуполь», розповіла його культурна координаторка Анастасія Полехіна. Акція до Дня прапора і до річниці Дня незалежності нашої держави. Ось ця акція проходить у кожному місці, де є наш центр. Виникла така ідея підтримати наших бійців, котрі зараз там, котрі як ніколи потребують нашої підтримки. Ось ви бачили, вже ми робили таких коників, мотанок, янгеликів. Ось це все наші маріупольці створювали. Ось і зараз ми будемо робити такий маленький благодійний ярмарок за донат, тобто на підтримку наших Збройних сил України. Ярмарок провели на площі Героїв Євромайдану. Одна з учасниць, Світлана Дементенко, каже, представлені на ньому ангели виготовляли діти з Маріуполя та тернополяни.
Ангелочки дуже різноманітні, тому що дітки проявляли свою фантазію. Маріупольці вже дружать з тернополянами і обмінюються деяким і досвідом, і творчими ідеями. Тому всі потрошечки створили таких ангелочків для наших воїнів. Світлана Тернополянка, вона проживала в Маріуполі, але через повномасштабне вторгнення Росії повернулася в рідне місто. Серед проблем, з якими стикаються маріупольці в Тернополі, каже, висока орендна плата за житло та невеликі зарплати. Приходиться зводити кінці з кінцями, плюс наші маріупольчани умудряються донатити, знаєте, тому що вони пережили це, і для них це, і знаєте, це трошки важко. Маріупольчани дуже вдячні тернополянам за підтримку, того, що вона дуже велика. За даними центру «Я Маріуполь», зареєстровано 1050 маріупольців, які зараз проживають на Тернопільщині. Форум «Театр» на тему «Вибір» провели для переселенців у Тернополі. Проєктна координаторка програми «Єднання заради дії» Наталія Теслик розповіла про сюжет вистави. Це буде буквально до 10 хвилин показана історія, проблема. Проблема вибору жінки з дитиною місця перебування після виїзду з тимчасово окупованої території. Подумаєш, своє кар'єр базані, ну жити же можна, ну стріляють далеко. Взагалі, думаю, лучше. Так, дійсно, в мене є своє житло, власне. Ми з чоловіком так довго збирали кошти, щоб його придбати. Там навіть пахне якось. По-інакшому. Домівка. Але я не можу. В мене дитина, там небезпечно. Що вона буде там робити? У виставі зіграла переселенка Катерина Єлісєєва. Жінка розповідає, вона із Луганської області. Каже, приблизно півроку проживає у Коломиї. Цю виставу ми написали самі. Тобто її нам ніхто не давав. Нам прийшлося там заново пережити всі ці емоції для того, щоб все це втілити в життя, для того, щоб донести до учасників форуму театру ось всі наші переживання, переживання особи, яка була змушена покинути свою домівку. Регіональна координаторка програми «Єднання заради дії» Яна Шкуратова розповіла, такі форум театр із виставою «Вибір» вже провели у Чернівцях та Коломиї. Програма «Єднання заради дії» впроваджується міжнародною організацією IREX разом з благодійним фондом Stabilization Support Services за підтримки Державного департаменту США. У Тернополі зареєстровано приблизно 87 тисяч переселенців, розповіла Яна Шкуратова. Наталія Бунчук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Сертифікати та ключі від нових поліцейських автомобілів представникам громад вручив голова Національної поліції України Іван Вигівський. Ми передаємо 13 транспортних засобів саме для поліцейських офіцерів громади. До речі, 11 автомобілів – це якраз закуплені саме американськими партнерами і передані до Національної поліції. Отримав авто майор поліції, поліцейський офіцер Білецької територіальної громади Юрій Яржемський. Це вдвічі пришвидшить розгляд звернень громадян і реагування на повідомлення. І виявлення аналогічних правових порушень. Є ряд віддалених сіл, коли в зимовий період часу буде просто проблематично до них добиратися. А враховуючи це, що цей транспортний засіб є повнопривідним, це спростить нашу систему взагалі доїзду і реагування на повідомлення. Це вже другий автомобіль для поліцейської станції у Білецькій громаді, каже її голова Дмитро Малик. Перший, за його словами, громада придбала самостійно рік тому. Його вартість – 200 тисяч гривень, каже Дмитро Малик. У нас був інцидент, там зброю знайшли одного чоловіка, був інцидент, швидке реагування, коли ми звертаємося за допомогою, вони швиденько тим автомобілем, а зараз є два поліцейські офіцери громади, буде два автомобілі, бачите, якби не було, ще є помпа травматична, так що вже буде і якось безпечніше нашим громадянам. Скільки коштують ці 13 авто, поліцейські не сказали. Щоб дізнатися це, ми надіслали інформаційний запит до Нацполіції. Лілія Лобру, Оксана Глієш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.